in thinking more about this representative rule, ще говорячи про цю представницьку роль управління, I want you to think about what God did, because there was no place where He was in charge over the earth anymore. Adam and Eve had sinned. As they began to have children, obviously, I believe by faith, they know the Lord. Уявіть собі, що ця представницька роль після того, як Адам з Євою згрішили, хоча вони мали далі дітей, я думаю, що Адам з Євою, коли Господь до них підійшов, вони зрозуміли, вони вірили в Бога, були віруючими. By the time you get to Genesis chapter number 6, though, але коли час дійшов до 6-го розділу буття, the whole earth is corrupt. вся земля була розбещена. There was one man who found grace in his eyes, and eight souls were saved because of him. Один тільки чоловік знайшов благодать Бога, Ной, і з ним спаслося разом 8 людей. So then, as you think about what happens after that, you get to chapter number 12. Далі, що відбулося, ви знаєте, і доходимо до 12-го розділу. God calls Abraham. Бог кличе Авраама. And you see God begin to work in Abraham, and we know the rest of the story, Abraham, Isaac, Jacob, and you get Joseph in Egypt. Ну і далі ми знаємо Авраам, Ісак, Яків, в Єгипті вони, Йосип. And then God takes Jacob and his family, 70 people, the Bible says. Бог посилає, Яків бере своїх синів, 70 людей, сказано, переходять в Єгипет. And they end up in Egypt, and they are there for 400 years. Вони там 400 років. And they leave with probably, estimates range from 1 million to 2 million people. І вони виходять з Єгипту, по-грубому, всякі підрахунки, від 1 мільйона до 2 мільйонів людей. And God gives them a little piece of property, the promised land. І Бог дає їм невеличку частинку, ділянку на землі, на планеті, оцю ханаанський обіцяний край. And from the day that they set foot in the promised land, і з того дня, коли вони стали ногою на цю землю, they've had nothing but trouble. В них з того моменту не було ні одного дня спокою. Even under their biggest Kings. Now their biggest Expansion. they never occupied all the land that God had given to them. Навіть в часи, David and Solomon, навіть в часи that God had given to Abraham. Їхнього розширення, коли царство розширялося до найбільших меж, це за часів Давида і Соломона, вони все одно не володіли всією тою землею, яку Бог першопочатково їм задумав. So what you see then що ви тут is бачите? God establishing a country що Бог, in which He can reign through them, що Бог, and the devil goes to work again. Що Бог через ізраїльський народ хотів встановити таку країну, де був би його народ, з якої, території якої, через який народ Бог би управляв би землею. І диявол знову тут пускає свої коріння проти. And they become idolaters. І вони стали, ці євреї, в великій мірі ідолопоклонниками. So fast Всяке forward. ідолопоклонство – це в кінці кінців поклоніння дияволу. Let me ask this question. І питання таке. Why the hatred for Israel? Чому така ненависть до Ізраїля? If you remember in May of 1948 when they became a nation again, коли в травні 48-го року знову вони заснували цю країну Ізраїль, the 5 Arab nations surrounding them told them they were going to drive them into the sea. 5 націй арабських, народів, які навкруги них зібралися, просто кипіли, вони хотіли просто щавити, здавити в море. So why the hatred? Чому така ненависть? I think there are obviously multiple reasons, but the main reason I think would be because God has set His rule over them, and they represent God's rule on the earth. Звичайно, можна називати всякі причини, політичні, економічні, все таке, але така основна духовна причина. The prince and power of the air won't stand for it. Хотів
через цей народ із цієї країни встановлювати, розширювати своє царювання на всій землі, а диявол, князь цього світу, що панує в повітрі, противиться цьому всіма своїми наявними силами. Alright, so let's go now to God's design and plan for marriage. We looked at God's design and plan for man. Now let's talk about marriage specifically. Ми з вами говорили про Божий задум і план для людини. Зараз ми будемо говорити про задум для шлюбу. Це сторінка 8 з самого верху. Got it? Alright, read Genesis 2:18 and stop at verse. Read through verse 20, please. 18-20. Другий розділ буття з 18 по 20 вірш. І сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловікові самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно йменне йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині, але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна до нього була. The first several times I read this, I didn't quite understand what was going on. Перших декілька разів, коли я читав, я не дуже глибоко розумів, що тут відбувається. It doesn't make sense at first, because he says, Спершу немає такого, God says to him, it's not good that man should be alone. немає такого поняття, чому Бог сказав, що недобре бути самотнім. I'll make him a helper comparable to him. Зроблю йому поміч подібну до нього, чи підходячу до нього. Then he starts talking about the animals. І далі він почав говорити, чи Бог говорить про польову звірину. Now think about that. What's going on here with the animals? Чому тут не з того, не з цього звірі починають? Okay, God created us in His image, right? Правильно, Бог створив нас за своєю подобою. Think about this, male and female created He them, is what the За Bible says. подобою Божою чоловіка та жінку створив. Did He create the animals the same way, male and female? Він звірів створив так само жіночої та чоловічої статі. Yes, obviously. Так, звичайно. So God's going to create a helper for Adam, and instead of the next sentence saying He created Eve, He doesn't say that. It talks about Him creating the animals and then Adam being, all the animals being brought before Adam. Think about this. It's not good that man should be alone. Дивіться, як тут відбувається, як картину можна розкласти. Бог каже, що недобре бути чоловіку одному, потім Бог створює тварин, які є чоловічої, жіночої особи, приводить їх всіх перед Адама. So Adam, not a caveman, but extremely intelligent, right? І Адам, він не піщерний чоловік, як дехто хоче представити, найбільш розумніший, який вийшов з-під Божого творення. Begins naming these animals, and whatever he named them, that was their name. Okay. Він починає називати ці тварини, як назвав, так воно і було назване. He brings a bear before him, right? But he didn't just bring a bear, he brought two bears. І коли, скажімо, медведі, A he bear and a she bear. Бог привів A he lion and a she lion, and a he cow and a she cow. Він не привів одного медведя, не одного лева. Він привів медведя і медведицю, лева і львицю. And what's going on in Adam's mind? Що в Адама відбувається в розумі? He has no one to communicate with on the same. He has obviously God to communicate with, but he has no counterpart, no one like him. The animals are animals; they're not like you. А в Адама немає такої, якби підходячої істоти. And so it seems odd at first, but what God is doing is He's showing him that you have a need for a companion. You have a need for Бог somebody просто who's сказав, like Адам, you. сиди, мовчи, я тобі знаю, що треба. Бог йому показав, як може бути, що навіть тварини мають свою другу частину, а в нього немає. And so God made Adam aware of his lack of companionship. Тому Бог, проводячи цих тварин по парах, Адамові показав його потребу в компаньйоні. I don't think when it talks about it's not good that man should be alone, I don't think Adam is lonely. I don't think that's the word. I think that Adam is without a companion.
Коли Бог сказав, недобре чоловікові бути самотнім, слово самотнє в нас і в англійському ніби так, що йому скучно, немає нікого. Тут скоріше ідея, що в нього немає відповідної частини, як у звірів, він і вона. And so God obviously puts Adam to sleep, takes one of his ribs and makes Eve. І далі ми знаємо, що Бог вчинив сон і взяв ребро і створив жінку. So when Adam sees her, коли Адам її вперше побачив, this is now bone of my bones, this is now flesh of my сказав, flesh. що це кість від костей, тіло від мого тіла. This is someone like me now. This is Сказано, someone I can relate to. бо взята вона з чоловіка, вона чоловіковою буде зватися, тобто тут мається на увазі це чоловік, а це чоловікова, тобто це він, а це вона. Ось те, що я бачив у звіря. And then verse 24 and 25 is probably the foundational passage for marriage. І тепер вважається 24 і 25 вірші. Це ключові, основні вірші про сім'ю. Покине тому чоловік свого батька та матір свою і пристане до жінки своєї, стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. All right, so several things we can learn from this. Number one, marriage and family are created by God. Перше, пункт А, на нашій сторінці 8, шлюб і сім'я створені Богом. God initiated, invented, instituted marriage. Бог ініціював, винайшов і постановив шлюб. Marriage is holy Тому because God is holy. шлюб є святим, бо це Боже встановлення, а Бог святий. God doesn't care for people messing with his holy things. Бог не терпить, якщо людина втручається у те, що він, святий Бог, створив. Do you remember the passage in Daniel? Пам'ятаєте, в книзі Даниїла, Belshazzar and the handwriting on the wall? коли на стіні перед Валтасаром рука писала. Is that familiar? You remember that? Є. Okay, so Пам'ятаєте, так? do you know why God showed up and wrote on the wall? Знаєте, чому Бог вирішив зробити таке чудо на стіні писати? Nebuchadnezzar had taken the gold and silver things out of the temple Тому що цей цар Навуходоносор and kept them in his treasure. Раніше цар перед ним забрав з Єрусалимського храму золоті посудини і приніс і держав у своїй скарбниці. Now his grandson is having a drunken feast. Тепер Валтасар, це його внук, виставив його на столах, і вони з них п'ють вино, тобто п'янствують. And they go get those vessels of gold and silver out of the treasury І вони принесли, to get drunk out of. вони принесли ці всі з Єрусалимського храму посудини, щоб пити оце вино. Remember those sacred vessels. Але це посудини священні. They were created for one purpose, to be used in the service of God in the temple. Це були спеціально створені посудини в Божому Єрусалимському храмі, щоб з них пити під час богослужінь спеціальних тільки в святому Єрусалимському храмі. And so God ended his reign right then. In fact, at that moment, the Medes and the Persians they'd stop up the river, they were coming under the city walls, and they came into Babylon. Бог от такого, як би сказати, багато що терпів. Це край, коли людина втручається чи наругується над святими речами. Прямо в той момент, коли писала ця рука, в цей момент мідоперси перекрили річку і під міською стіною влізли, і в цей момент і закінчилось його царювання. Read that quote from John MacArthur, the next paragraph. Marriage is first of all God's institution. Далі, пункт А. Шлюб – це перш за все Божий інститут і Божа справа, незважаючи на те, як люди можуть його оскверняти і заперечувати чи нехтувати Божою участю у шлюбі. Незалежно від того, чи шлюб укладений між справжніми віруючими, чи між абсолютними язичниками чи атеїстами, чи шлюб був організований батьками або за взаємним бажанням і згодою нареченої і нареченою, шлюб як загальні суспільні відносини – це перш за все план і робота Бога для продовження роду, задоволення та для збереження людської раси.
Letter B there, marriage involves complementary roles for the man and the woman. Пункт Б. Шлюб передбачає взаємодоповнюючі ролі для чоловіка і жінки. Woman was created to be corresponding to the man, like him, but not an exact representation of him. Жінка створена для того, щоб бути підходячою для чоловіка, чи відповідною, такою, як він, але не точною копією. She would supply for him what he lacked, and he would do the same for her, thus Вона making them повинна one flesh. надавати йому те, чого йому бракує, чи чого в нього немає, і він має робити для неї те ж саме, і це робить їх одним тілом. Read that next paragraph. She was Вона була тою, хто міг спілкуватися із ним так, як тварини не могли спілкуватися з Адамом. Чоловік і жінка разом могли поклонятися Богові, виховувати сім'ю, опановувати землю і знаходити радість у своїй спільності. Yeah, one of the notions, I guess, false ideas related to marriage Одне з таких рухів чи лжевчень, що про шлюб говорять, is that marriage is a partnership. це шлюб, це говорять, в основному це партнерство двох партнерів. In my marriage counseling, that's one of the things we have to discuss quite often. Я працюю дуже підлюдськими бесідами з сім'ями, я дуже часто це пояснюю, зобов'язаний опрацьовувати з ними. Because they have the idea that marriage is a 50-50 partnership, 50%, 50%. Люди мають таку ідею, що це 50 на 50. Твій внесок 50 і мій 50. But that's not the way God designed marriage. Але Бог зовсім не так задумав. These two become one. They function as one flesh now. And that's 100% of the man, 100% of the woman, making them one flesh, right? It's not Це a одне partnership. тіло, вони об'єднуються і кожен з них віддає всі свої 100% сюди. Це одна одиниця. And then letter C, marriage involves a man and a woman. Далі, пункт С. Шлюб включає, чи шлюб складається з чоловіка та жінки. Probably the best way, marriage involves one man and one woman. Найкраще було б сказати, шлюб складається з одного чоловіка та однієї жінки. God could have created multiple wives for Eve and multiple wives for Adam. Дивіться, для Бога не було ніякої проблеми створити з Multiple одного husbands for ребра Eve. дві жінки, взяти два ребра і те місце закрити. Але Бог задумав так. The words for man and woman are singular, Слово so they don't allow for multiple в цьому spouses. місці книги буття, де Бог встановлює шлюб, слово чоловік і слово жінка, це все вжито в однині, тому Бог не дозволяє і не мав на меті мати декілька чоловіків чи декілька жінок. When you start talking about polygamy in the Bible, some people obviously did have multiple wives. David had multiple wives. Тепер, полігамія, тобто багато жінок у Біблії, дуже має багато прикладів, і деякі з таких божих мужів, наприклад, як Авраам чи там Давид, мали декілька жінок, мається на увазі одночасно. But when you see those things in Scripture, you never see God okaying them. He just Але вважайте, що коли це в Біблії написано, Бог ніде ніколи не одобрив цього. it's just God recording them for us. Це просто констатація факту, що так було. Але Ісус колись сказав на початку, так не було. To understand what God intended, you always have to go back to the beginning. Тому, щоб розуміти, яким був задум Божий для сім'ї, треба починати з цього самого початку, що ми читаємо. Verse number, that's exactly what Jesus did in Matthew 19. Ісус у Матвія 19 оце і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою. І сказав, покине чоловік батька і матір, пристане до дружини і ставить вони одним тілом. Yeah, he said, have you not read that he made them at the beginning? He took them right back to the beginning. Ісус Showed them what God's intention was. ніби сказав, що зараз є багато понять про шлюб, дуже переплутаних, трошки підкоректованих по-людському, але треба на самий початок вертатися і там читати. All right, letter D. Далі. Marriage forms a new family unit. Шлюб формує нову сімейну одиницю. Now this is key when in my marriage counseling, another issue we have
Ще коли я проводжу бесіди з сім'ями, ще одне питання, яке часто виникає. This idea of leaving, even for this cause shall a man leave his father and mother. Okay? Ця проблема виникає на оцих словах, що залишить і пристане. The idea is that the only bond that can break the bond of parenthood and parent-child relationship is the bond of marriage. It forms a whole new relationship. Єдине, що я викладаю, єдиний зв'язок, який може розірвати зв'язок дитини з батьками чи дитини зі своєю матір'ю, це новий зв'язок цієї дитини, яка вийшла заміж і одружилася, заміж вийшла, шлюб створила. Marriages get into trouble when they involve a third family or a third party. Okay? Завжди шлюб зазнає поразки чи проблеми, коли є якась третя частина, чи мама, чи тато, чи ще там. And so there's a whole new family unit, all right? Це повністю новий сімейний одиниця сімейна. Letter E, marriage is a one flesh relationship. Далі. Пункт Е. Шлюб – це стосунки у контексті одне тіло. Read that first paragraph there for just a second. Ці слова можуть мати двояке значення. Ці двоє стануть однією плоттю, вони будуть вважатися одним тілом, не маючи окремих або незалежних прав, привілеїв, турбот, проблем і так тому подібне. Кожен із них однаково зацікавлений у всіх речах, що стосуються стану їхнього шлюбу. І друге значення. Ці двоє мають разом породити одну плоть. З їх союзу вийде потомство настільки схоже на них, як і вони схожі між собою. And then the next question. Just that one paragraph. Термін «одна плоть» означає, що так само, як наші тіла, це одне ціле, яке не може бути поділене на частини і все ж залишитись цим цілим, так само Бог задумав, щоб це було і у шлюбних відносинах. Більше немає двох сутностей, двох осіб, але тепер є одна сутність, подружня пара. У цього нового союзу є ряд аспектів чи граней. Skip the next paragraph and go to emotional. Yes. Емоційно, духовно, інтелектуально, фінансово і у кожній іншій сфері пара має стати одним цілим. Так само, як одна частина тіла піклується про інші частини тіла, шлунок перетравлює їжу для організму, мозок керує тілом на благо цілого організму, руки працюють заради тіла, так і кожен партнер у шлюбі має піклуватись про іншого. Кожен партнер більше не дивиться на зароблені кошти як на мої гроші, але як на наші гроші. And the last paragraph. Фізично вони стають одним тілом, і результатом цього є діти, яких створює їх союз. Ці діти зараз мають особливий генетичний склад, властивий їх союзу. Навіть у сексуальному аспекті їхніх стосунків чоловік і дружина не повинні розглядати тіло як своє власне, а як власність свого партнера, згідно 1 Коринтянам 7 розділ. Вони також не повинні зосереджуватися у власному задоволенні, а радше на задоволенні чоловіка або дружини. And then letter F there, the marriage bond is permanent. Далі, 10-та сторінка. Шлюбні узи постійні і нерозривні. Бог встановив шлюб як постійний зв'язок, який може бути розірваний лише смертю. Він пристане до своєї дружини, вони належатимуть одне одному і стануть одним тілом. У цій заяві відсутні жодні винятки. The marriage is a covenant relationship. Шлюб – це стосунки заповіту. It's not a contract. Це не договір. What's the difference between a covenant and a contract? А яка різниця між договором і заповітом? Договір можна змінити? You can change your contract. Ні, заповіт ти ніяк не можеш розірвати, а договір ти можеш розірвати. You can stop your agreement or contract, but you can never stop your agreement. It lasts till the point of death. Good. Excellent. Заповіт діє до смерті. A contract Контракт is meant to protect my interest. Контракт пишеться з ціллю, щоб захистити свій інтерес. A covenant states what I will do Заповіт. regardless of what the other person does. Заповіт – це така домовленість, як сказати, який говорить, ось що я зроблю, незалежно від того, як поступить інша сторона.
So we start talking about like when we go through the roles of men and women, Коли ми говоримо про роль чоловіка і дружини, we talks about a wife and her submission to her husband is under the Lord. коли сказано, що дружина повинна коритися чоловікові як Господу, And a husband loving his wife like Christ loved the church. Those are commitments made але чоловік має любити дружину, як Христос полюбив церкву. in a covenant relationship. In other words, these are the things that we're supposed to be doing regardless of how the other person responds. Ці слова написані в такому розрізі заповітніх стосунків. Це означає, чоловік любить свою дружину, незважаючи на те, як поводить себе дружина. So it's not a conditional covenant. It's an unconditional covenant. Тому It's I wills based on what God Шлюб told us to do. – це стосунки безумовного заповіту, бо є заповіт умовний. Якщо ти, то я. Ні, це безумовний заповіт. All right, let's let's go to Roman numeral 3, the New Testament confirmation of God's design. Третій римський. This is significant in what Jesus does here, and read that passage again for us, please. Новозаповітні підтвердження Божого задуму. Матвія 19:4. І він відповів і сказав: чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. So letter A and B there. So again, it's significant for a couple different reasons. First of all, it's Jesus speaking. Перше, що дуже важливо, що тут написано вчення самого Ісуса. Do you remember there was I don't know the exact passage, but the Bible says that he spoke as one having authority. Пам'ятаєте, я не можу точно сказати цитату, де сказано: але Ісус говорив як той, хто має владу. And the reason they said that is because when other teachers would teach, they would always quote previous teachers. Чому це було сказано? Тому що коли їхні вчителі викладали щось, стверджували щось, вони завжди покладались на авторитет попередніх поколінь вчителів. He's not quoting other teachers. Ісус же, проповідуючи чи навчаючи, нікого не цитує. And so in this passage, he's affirming God's original intent in marriage. Тому в цьому місці він підтверджує Original design. Боже першопочаткове This is important for us because призначення для шлюбу, задум. there's an idea that's prevalent that this understanding of marriage was only for this specific time. So, in other words, so now you've got say 4,000 years of human history when Jesus shows up, and so marriage was a mess at that point in time. And instead of saying we're going to change and make it say something else, Jesus went back to God's original plan. Чому взагалі ця розмова відбулася? Тому що було таке розуміння, що так, Бог все там правильно в буті написано, але це був Божий задум для шлюбу, коли був тільки один Адам, була тільки одна Єва. Тобто це був Божий задум для того моменту. Але зараз то пройшло 4000 років, зовсім по-другому все змінилося. І в них було своє формулювання, що таке шлюб і сім'я. І замість того, щоб Ісус пристосовувався до позицій того культури, того часу, коли він жив, він сказав, це все не грає ролі. Яка культура? Грає роль, що Бог на початку задумав. And then letter B there, Jesus points out that God brings people together in marriage. Ісус вказує на те, що Бог об'єднує людей у шлюбі. I think we've read this quote before, but read it again for us. У творчому розумінні кожен шлюб укладається на небі. Із самого першого шлюбу Адама та Єви Бог поєднав кожного чоловіка та дружину. Шлюб – це перш за все Божий інститут і Божа справа, незважаючи на те, як люди можуть його оскверняти і заперечувати чи нехтувати Божою участю у шлюбі. Незалежно від того, чи шлюб укладений між справжніми віруючими, чи між абсолютними язичниками, чи атеїстами, чи шлюб був організований батьками, або за взаємним бажанням і згодою нареченого і нареченої, шлюб як загальні суспільні відносини – це перш за все план і робота Бога для продовження роду, задоволення та для збереження раси. Незалежно від того, чи укладений шлюб розумно чи нерозумно, щиро чи нещиро, егоїстично чи безкорисливо, з великою чи малою посвятою, Божий задум для кожного шлюбу полягає в тому, щоб він був нерозривним аж до смерті когось одного із подружжя. Very good. Let's go to Roman numeral 4 then, the definition of marriage.
Далі, визначення шлюбу. And this is from a journal article. Marriage consists of leaving one's parents and cleaving to one's partner of the opposite sex. You can go ahead and read that. Складається з таких кроків, щоб покинути батьків і пристати до партнера протилежної статі. Покидання і приставання йдуть разом у такому порядку. Таким чином, шлюб – це акт публічно визнаний, покине, щоб встановити постійні стосунки, пристане і скріплені сексуальними відносинами, стануть одним тілом. Шлюб – це, в принципі, такий довічний союз, що будь-яке порушення шлюбного завіту може бути визначене як акт зради, який Бог ненавидить. And then B, Scripture clearly regards marriage as a covenant of God, Далі. Писання чітко розглядає шлюб як завіт Божий. instituted as well as witnessed by Him. І цей шлюб заснований і засвідчений ним. Зв'язок або союз, створений через завіт, відносини, коли дві людини стають одним тілом, шлюб має такий характер, що лише смерть може цей союз припинити. And then letter C is the definition that we use for marriage. Read that for us. І пункт С. Ми дійшли висновку, що біблійне поняття шлюбу найкраще можна описати як завіт, священний зв'язок між чоловіком і жінкою, встановлений і публічно укладений перед Богом. Незалежно від того, чи подружня пара визнає це чи ні. Зазвичай вступає у силу статевими стосунками. And then our conclusion then is man was created in the image and likeness of God. Людина була створена за образом і подобою Божою. Це робить їх відмінною від усього творіння. Людина подібна до Бога тим, що має деякі характеристики Бога – духовні, особистісні, моральні, прагнення до відносин, емоційні, творчі. Що стосується функції, то носити образ і подобу Бога означає, що людина створена, щоб бути його представницьким управителем на землі. Ця функція виконується шляхом розмноження та панування над землею. Чоловік і жінка поділяють це панування через установлений Богом інститут, що називається шлюбом. Шлюб призначений бути основною одиницею суспільства, за допомогою якого людство може бути представниками Бога на землі. Шлюб складається з одного чоловіка і однієї жінки, які стають одним тілом. Щоб утворити новий зв'язок, відокремлений і відмінний від попередніх сімейних зв'язків. Цей новий союз повинен тривати аж допоки смерть його не припинить.